Всім привіт, це Бадон, і ми знову бавимося Майнкрафт. Скільки років, скільки зим, скільки літ вже пройшло і... Не поняв? Що з моїм Майнкрафтом? Що це таке? О, чорт. Блін, здається, щось зламалося в Майнкрафті. Чорт, забирай, що робити? Блін, та це вже якийсь не Майнкрафт, а портал, походу, навіть. Капець. Ну давайте, ладно, будемо грати по законах порталу, тобто створимо два портали і пройдемо, подивимось, що з цим можна зробити, звісно. Я правда... Ой-ой, щось сталося. Що це таке було? Так, ці двері працюють хоч? Ня. Ого. І факели збільшились в моєму Майнкрафті. Це якась окрема карта чи що? Як це воно запустилося само? Я не поняв. Вау. Кріпер. Там кріпер бачили? Так, і що тут робити? Що ж мені робити? Як мені вибратися звідси? Так, о, одна кнопка натиснулася. І друга. Так, значить тут теж треба натиснути кнопки якісь, наприклад, цю. Ні. Цю, ну тепер цю і останню. Все, я тепер зрозумів. І тепер щось. Що це таке? Яким чудом це впало? Не поняв, а тепер куди йти? Тут все закрито. Дивина, дивина, що робити? Блін, тут я не можу застрибнути ніяк. За тою стіною, що там? Ой-ой. Ой-ой. А, ні, все добре. Портал зроблений. Воу, тепер тут перекрито. Причому, дивіться, блоки нові з'явилися у Майнкрафті. Продовгасті. О, ці двері випали. Дивні двері, до речі, якісь. Так. Воу! Чо, то тут все ламається по мірі проходження. Що це таке? Як мені зайти в цю кімнату тепер? Ану, пробуємо перестрибнути. О, все добре. Ух ти, в скрині є тортик. Кльово. Вибачте, ви не з'їли його негайно? А що, а як його треба було з'їсти? Правою кнопкою, можливо. Може, я затупив щось. Раз, давайте йдемо далі. Ой. Я щось відкинув. А як мені тут вийти? Може там є якийсь портал? Місце, де можна тикнути портал? Єй, мужик, дай зайду, га! Дай пройти! Чорт забирай, дай пройти! Ладно, тут ми ніяк не виберемось. Треба йти вниз, глянути, що там. Може щось змінилося і появилось нове щось. Тут ніяк. Напевно, щось тут. О, ця штука сюди впала. Тобто тут, в принципі, можна зробити портал. Якийсь такий. Тільки мій портал дурнуватий вийшов. Трошки не то, що треба. А, ну і з цим порталом я вилечу наверх, якщо постаратися, але на що мені наверх? Може тут щось змінилось? Відкрились двері? Ні, двері не відкрилися. Гаразд. О, до речі, а як я виглядаю хоч? Мені цікаво. Ей, дайте глянути на себе. Ясно, ніяк не подивлюся. Гаразд, давайте спробуємо подумати, що тут можна зробити. Ця камера не відкривається, так? А, так ось, це я тут звільнив прохід, ясно. Все, я поняв, тепер треба просто сюди Опа, тут ще й не ставиться портал. Бррр, так чекайте, я ж тільки що тут ставив портал. Прикол, і що тепер робити? Можливо, з розгону... Чорт, не долітаю. Бляха-муха, треба якесь місце знайти. Чого воно не ставиться? Я не розумію. Раніше вже ставилося.
Може він тільки знизу ставиться? Якось тут добре. О, відкрив. Так, не протупити. Гаразд. Оранжевий я маю тут поставити, щоб це, так. І тепер оранжевий я тут маю поставити. І залетіти сюди. Воп! Є я наверху. Тут, до речі, скриня, і в ній тупо нічого. Ясно. А ось і кріпер. О, музичка включилася. Все як треба. Ого, які корови стали огромні. Капець. Ну окей, окей. Давайте якось вб'ємо кріпера. Там заді нього я бачу є якісь важіль чи що. Ну нажмем. Так. Я умер. Ясно. Цього не треба було робити, напевно. Ого, в моєму Майнкрафті навіть заставка така, як в порталі. Я в шоці. Що це таке? Що це таке запустилося? Воу-воу-воу. Я знайшов... сокиру, якою можна... рубати дерева. Капець. На. До речі, прикольний такий спосіб рубання дерев. Мені подобається. Але щось яблуко. А, ні, от яблуко випало. Я в шоці. А можливо можна якось перебратися туди, на той берег? Ні, сюди щось не пускає. Так, блін, я по привичці натискаю два рази вперед. І воно нічого справді не робить. Оце лох. Так, я сюди не можу дістати вже. До речі, тут, можливо, є якісь... можливо, нема, не знаю. О, можливо, я зможу цей зламати? Ні, не ламається. О, то тут є місце для порталу. Ну. Що за фігня? Тут портали не хочуть ставитися. Ідіот! То дурбело! А, стоп, фух. Тут ж можна назад вернутися, що я туплю. Вмри, дурний кріпер. Так, а тепер... але лошара. Давайте ще раз спробуємо, останній разок. Я так бачу, що це не останній, останній буде зараз. Тепер попробуємо без стрибків. Оп! Є. Я тут. В принципі, я міг би вбити звідси кріпера, але є шанс, що мені заважатиме оце дерево. Можливо, його треба зрубати? Хоча не факт, що кріпер після цього умре. Але окей, зараз будемо пробувати. Ну, давай! Ну! Ха, є ідея інша. Я попробую застрибнути туди таким чином. Через інші дерева. Оп. От зараз на це дерево якось. Таким чином зараз туди. Ой. Вибачаю. Ой, вибачте. Я не хотів. Опа! Так, є. Ну, якщо зрубати все дерево, чи листва сама пропаде? Ага. Я не можу зламати рештку. Рештку. Решту дерева. О, зламались. Так, є шанс, що мені зараз буде не переливки, і я впаду і вмру. Так і сталося. Так, можливо, я можу навіть не проходячи туди аж звідси. Мені цікаво, чи є тут день і ніч. Або погода, чи буде дощ тут рано чи пізно. Коротше. Неважливо, я думаю, що цього достатньо. Давайте спробуємо вистрілити в кріпера. Ні, то ні. Курва. От треба було мені. Що це таке? Воно щось зламалось. Що, нема тепер чим кинути?
А чим кинути? Ну, попробуємо сокиру, але... Уй, далеко ж полетіла. Сам в шоці. Ну, треба, можливо, сюди поставити сокиру. Я ж не спеціаліст по цьому питанню. Ну, давай, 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 встань. Ах. Впади нормально. Ну, та сюди... О, Боже! Полетіла кудись. Бляха, де моя сокира? Вона пропала. Бо їй... заважало дерево. Чорт забирай, мені тепер ніяк не дістати цю сокиру, тому що... Тому що вона зачепилася об це дурнувате дерево, яке я не зміг зруйнувати. Опа! Блін, і все вбив... Все спочатку. А ні, не все настільки погано, як я думав. І здається, все-таки я правильно подумав, що треба зрубати це дерево, якщо... Ой, ця штука ще досі тут! Тобто, є шанс, що я... Якщо зрубаю зараз це дерево гарно, тільки, щоб воно ще рубалося, а то воно щось не хоче. Так, треба акуратно йти, йти, йти. Застрибну на це дерево, і тут все зрубаю з цього. О, ще й яблучко випало. Блін, а я не впаду тут? Ну! Доведеться стрибати. Ну? Так, чорт забирай. Погана ідея. Треба ще разок стрибнути, бо там буде знов заважати мені. Цього разу спробувати не протупити і не збити цю балку. Ну, не балку, а гарпун, не знаю, що це таке. Це буде гарпун. Ага. Не заважайте мені. Ні, я зрубав всю листву біля себе, і тепер я не зможу зрубати цю листву. А ні, зміг, все, я зрубав всю листву. Тепер треба акуратно застрибнути, і ми вб'ємо кріпера гарпуном. Оп, валяйся. Фух! Проканало. А ну, якби я поставив тут сокиру, чи так само би проканало? Чи вона би долетіла взагалі туди? Та, по суті, долетіла би. Тобто, в будь-якому випадку, навіть я би виграв. Головне, щоб тут ще один кріпер не заспавнився. Вау! Мостик, який сам їде. От цього не вистачає в Майнкрафті. Ось така була сьогодні серія Майнкрафту. Ну, гаразд, я, звісно, жартую. Це була серія проходження тестової камери в Portal 2. Якщо вам дійсно це сподобалося, пишіть, коментуйте, ставте лайки і, скоріше за все, що нові серії будуть виходити іноді, коли в мене буде натхнення. Вони не такі довгі, як бачите, але досить цікаві, мені сподобалося. Було прикольно. Я ставлю лайк і до зустрічі, значить, в наступній серії, друзі. Бувайте! З вами був Падон, підписуйтеся, ставте лайки і коментуйте. Щасливого!